Привіт, друзі! З вами 10 хвилин про життя в Канаді, Володимир. Сьогодні у нас трошки незвичний випуск. Покажу вам, як відбувається змагання зі спортивної гімнастики серед чоловіків. Наш син вже більше 6 років ходить на спортивну гімнастику, у нього competitive група, тобто він займається так полупрофесійно, можна сказати. А у нього приблизно 16 годин на тиждень гімнастики. І протягом року відбувається серія змагань. Сьогодні друге змагання в серії в місті Кітченер, це від Торонто приблизно кілометрів 80. Змагання відбувається по класичній схемі гімнастичній. Є 5 снарядів. Майже те ж саме, що на звичайних, можна сказати, олімпійських змаганнях. Виступають на полу, на кільцях, на вольт, на машрум. В общем, я не знаю, як це називається по-українськи, всі ці снаряди, але ці незвичайні такі гімнастичні снаряди саме для чоловіків. Зараз ви покажете, я вам покажу, як відбувається саме змагання, як наш син виступав, і потім вже покажемо вам нагородження. Люди, діти готуються до цих змагань досить довго, там декілька місяців відбувається підготовка до кожного змагання. Ось, і ми сподіваємось на нормальні, позитивні результати. На цьому в мене все на цей час. Дивіться, як він виступав.
Ось так виглядає наша команда переможців. Таким чином наш Діма завоював сьогодні 6 медалей, 3 за третє місце, причому одна за третє місце – це оверол, тобто за всі змагання в комплексі він зайняв третє місце, третій найкращий серед всіх, хто приймав участь в цих змаганнях, одна медаль за друге місце і 2 медалі по окремих дисциплінах за перше місце. 6 медалей, одна в нього така стрічка за 6 місце. В принципі, він зі своїх хлопців, зі своєї команди показав найкращий результат. Ми, в принципі, цілком цим результатом задоволені. Сподіваємось, що на наступних змаганнях в Оттаві, які відбудуться приблизно за місяць, він досягне ще кращих результатів. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви поставите лайк цьому відео. На цьому в мене все. Пока-пока.